Напередодні Львовом пронеслась сильна злива з грозою. Деякі вулиці добряче затопило, однак звикли до постійних дощів львів'яни не розгубились і знайшли креативне рішення – катання на байдарках прямісінько посеред вулиць. Користувачі мереж вже жартують, що львів'янам пора купувати гондоли замість автомобілів. Негода наробила лиха загалом у 5 областях. Без електропостачання залишилося 89 населених пунктів на Житомирщині, Чернігівщині, Волині, Буковині та Сумщині.